У 2018 році конструкторське бюро «Південне», флагман вітчизняної ракетно-космічної галузі, закріплює лідерські позиції в Україні та на міжнародній арені. У минулому році відбулося 4 успішних пуски ракет-носіїв, розроблених та створених за участю нашого підприємства. Проведено 2 пуски ракети-носія «Вега». Маршовий двигун 4-го ступеня розробило КБ «Південне» та виготовив «Південний машинобудівний завод». Відбулися 8-й та 9-й пуски ракети-носія «Антарес». На Міжнародну космічну станцію доставили чергові партії вантажів. Новому власнику Orbital ATK, корпорації Northrop Grumman, відправлені 2 комплекти головної конструкції 1-го ступеня. Зараз «Південмаш» виготовляє ще 2 комплекти. Створення та розвиток дослідного виробництва і експериментальної бази КБ – пріоритетне завдання і новий напрямок діяльності підприємства, спрямований на розвиток технологічного рівня КБ «Південне» та «Південмашу». Триває поетапне уведення в експлуатацію найсучаснішого і високотехнологічного устаткування. Завершується створення потужної бази для випуску вузлів і деталей з полімерних композиційних матеріалів. Готується до введення в дослідну експлуатацію установка селективного лазерного плавлення для виготовлення деталей з вуглецевого 3D-пластику. На етапі виготовлення дослідних зразків підтверджено можливість створення деталей складної конфігурації з потрібними характеристиками. Завершено монтаж 5-координатного оброблювального центру для оброблення виробів з полімерних композиційних матеріалів. Вводяться в експлуатацію робочі місця для нанесення багатофункціонального, теплозахисного і лакофарбового покриттів. У конструкторському бюро «Південне» зусиллями підприємств української кооперації введено в експлуатацію цех складання і електровипробувань космічних апаратів, що відповідає найсучаснішим світовим стандартам. Це дозволить зберегти в Україні можливість вироблення космічних апаратів і створити на нашому підприємстві замкнений цикл розроблення, виготовлення і випробувань супутників. Створено один з найпотужніших в Україні обчислювальних центрів на базі суперкомп'ютера з продуктивністю 300 терафлопсів. Цей комплекс дозволить вийти на якісно новий рівень створення ракетно-космічної техніки. Завершено будівництво багатофункціонального центру для проведення натурних експериментів під час відпрацювання елементів систем керування, інтегрованих навігаційних систем і головок самонаведення ракет. Змонтовано трьохосьовий імітатор руху і лабораторну центрифугу. Тут проводитимуть комплексне налагодження функціонування приладів систем керування з органами керування ракет у режимі імітації польоту. Завершується створення цеху ротаційного розкочування. Готується до введення в експлуатацію розкочувальний станок для ротаційної витяжки, вакуумна піч для термооброблення, стрічкопильний станок і ряд допоміжного устаткування. Введено в експлуатацію першу в Україні імпульсну аеродинамічну трубу короткочасної дії. Це дозволить проводити аеродинамічні продувки проєктованих виробів у діапазоні не лише надзвукових, але й гіперзвукових чисел Маха.
ведеться складання льотного зразка космічного апарата дистанційного зондування Землі «Січ-2-1», який створюється на кошти КБ «Південне». Він призначений для спостереження поверхні Землі в оптичному діапазоні, рішення народногосподарських завдань і моніторингу окремих районів. Випущено технологічну документацію для виготовлення космічного апарата «Мікросат-М» і розпочато складання льотного зразка. За ініціативою КБ в рамках реалізації спільного з Національною академією наук України космічного експерименту щодо дослідження атмосферних аерозолів виготовлено габаритно-динамічний макет космічного апарату «ЮЖСАТ-1» і проведено випробування його на міцність. На 2019 рік заплановано виготовлення льотних зразків усіх трьох супутників. Відбувся візит на Південмаш і УКБ «Південне» представників компанії S7 Space. Обговорено питання авторського нагляду і контролю процесу виготовлення ракетносіїв «Зеніт». Ухвалено рішення про організацію заключних складально-перевірочних операцій у базовому порту. Свій 60-річний ювілей відзначило КБ-4 – підрозділ, що спеціалізується на створенні рідинних ракетних двигунів. Ведуться роботи зі створення лінійки РРД тягою від 40 кг сили до 1000 тонн сили. На етапі завершальних доводочних випробувань знаходиться двигун РД-861К. Успішно проведено автономні випробування перших зразків, окремих вузлів і агрегатів автоматики двигуна РД-809К. На завершальному етапі перебувають роботи з виготовлення демонстратора-газогенератора двигуна РД-815. Для проведення його вогневих випробувань готується до введення в експлуатацію стенд з повністю модернізованими системами вимірювання і керування. Випущено конструкторську документацію на рушійний блок РД-870. Зв'язка з цих чотирьох двигунів становитиме основу рушійної установки першого ступеня ракети-носія «Циклон-4М». У рамках контракту з компанією «Авіо» на Південмаші триває серійне виготовлення та випробування блоків маршового двигуна для європейської ракети-носія «Вега». Ведуться роботи з покращення характеристик двигуна з метою розширення діапазону вивідних корисних навантажень. Проведено науково-технічну нараду, присвячену розвитку перспективних напрямків діяльності КБ «Південне», супутниковим технологіям, перспективним рушійним установкам і питанням визначення нових напрямків розвитку нашого підприємства. Поглиблений аналіз сучасних ринків підтвердив правильність обраного курсу на реалізацію стратегії створення дослідного виробництва з широким використанням інноваційних матеріалів і технологій. Це дозволить істотно збільшити конкурентноспроможність перспективної ракетно-космічної техніки, що створює КБ. В рамках Загальнодержавної космічної програми України розробляється супутникова система оптико-електронного спостереження високої роздільної здатності. Цю систему створюють для вирішення завдань інформаційного забезпечення Міністерства оборони та народно-господарської діяльності. На базі космічного апарата класу «КубСат» створюється низькоорбітальна система «Космічний патруль», що стала одним з перспективних проєктів КБ, яка призначена для передавання коротких повідомлень між терміналами користувачів за допомогою наземних вузлових станцій. Успішно захищені ескізні проекти силової установки на базі прямоточного повітряно-реактивного двигуна і головного оптичника ракети космічного призначення.
тривають проєктні роботи зі створення платформи геостаціонарного супутника зв'язку, космічного апарата радіолокаційного спостереження Землі та багатоцільового транспортного космічного модуля. Розпочато роботи по проєкту орбітального сервісного обслуговування. На території КБ «Південне» розгортаються роботи зі створення наземної станції управління та прийому даних, а також Центру управління польотом космічних апаратів. Розпочато роботи зі створення двох лінійок перспективних ракет-носіїв «Маяк» і «Циклон». Проведено ряд робіт з вибору напрямків покращення енергетичних, експлуатаційних і технологічних характеристик ракети-носія «Маяк-С-3-9». Готується випуск концептуального проєкту ракети-носія легкого класу «Циклон-1М». Ведеться обговорення організаційних питань і підтверджено технічну можливість розміщення стартового наземного комплексу на території України. КБ «Південне» приєдналося до міжнародної некомерційної організації «Moon Village Association», завдання якої – об'єднати зусилля учасників у створенні інтернаціональної бази на Місяці. На другому щорічному семінарі International Moon Village Workshop спеціалісти КБ представили проекти «Космічна транспортна система» і «Місячна промислово-дослідна база». Ключовим проєктом для КБ «Південне» є створення ракетно-космічного комплексу «Циклон-4М». Завершено випуск ескізного проєкту та підписано контракт із канадською компанією Maritime Launch Service Limited на проведення проєктно-конструкторських робіт. Підписано меморандуми про співпрацю з американськими та європейськими компаніями. Ведеться наземне експериментальне відпрацювання окремих вузлів і систем комплексу. Випуск конструкторської документації на вузли, агрегати, системи ракети-носія та наземного комплексу, а також початок будівельних робіт заплановано на 2019 рік. Реалізація цього проєкту дозволить забезпечити завантаження «Південмашу» і зберегти можливість виробництва ракет-носіїв в Україні. Спираючись на багатолітній досвід створення спеціальних видів озброєння, КБ «Південне» активно працює над зміцненням оборонного потенціалу України. В ініціативному порядку в КБ розгорнуто повномасштабний комплекс робіт з модернізації існуючих та створення нових зразків озброєння. Тривають роботи зі створення українського оперативно-тактичного комплексу «САПСАН». Розроблено та виготовлено телевізійну та комплексувальну головки самонаведення. Ведеться відпрацювання програмного забезпечення для оптичного і радіолокаційного каналів системи наведення. Розпочато льотні випробування на авіаційно-технічному комплексі. Проведено повномасштабні ходові випробування базової платформи самохідної пускової установки та транспортно-заряджальної машини. На військовому параді, присвяченому 27-й річниці Незалежності України, широкому загалу представлено демонстраційний зразок самохідної пускової установки нового оперативно-тактичного ракетного комплексу. КБ «Південне» займає активну позицію у зміцненні обороноздатності України і стоїть на захисті державних інтересів. Перше конструкторське бюро «Південне» провело координаційну нараду своєї науково-виробничої кооперації. Обговорено питання перспектив, розширення кооперації та координації робіт. На цій нараді було запропоновано і підтримано ідею створення Асоціації високотехнологічних підприємств «Космос», спрямовану на об'єднання можливостей вітчизняних підприємств і формування міжгалузевої кооперації. Це дозволить підвищити конкурентоспроможність
національного промислового виробництва. На загальній нараді представників асоціації сформовано профільні комітети та утворено регіональні представництва. Забезпечуючи конкурентоспроможність вітчизняного ракетобудування, КБ «Південне» активно розширює і зміцнює співпрацю з міжнародними науковими організаціями. Вступила у фазу практичної реалізації тристороння генеральна угода про науково-технічну співпрацю у космічній сфері між національними академіями наук Білорусі, України і КБ «Південне». Проведено перше засідання координаційної ради, на якому окреслено перспективні напрямки співпраці. У Києві та Мінську відбулися зустрічі робочих груп. Триває співпраця у сфері науково-дослідних робіт КБ «Південне» з науковими закладами Національної академії наук України. Підведені проміжні підсумки реалізації перспективного плану на 2018-2023 роки. До сторіччя від дня заснування Національної академії наук України видано спеціальний випуск «Вісника координаційної ради». Підписано двосторонні угоди про наукову, науково-технічну і науково-освітню співпрацю з провідними вишами Міністерства освіти і науки України. Це дозволить збільшити рівень підготовки спеціалістів для космічної галузі і поглибити співпрацю з сектором науки закладів вищої освіти. КБ «Південне» подало на здобуття Державної премії України в галузі науки і техніки роботу «Оптимізація конструкції ракетно-космічної техніки з композиційних матеріалів». Серед авторів – Олександр Кушнарьов, Олександр Потапов, Сергій Бойчун, Володимир Харченко. За системну науково-організаційну роботу Олександра Вікторовича Дегтярьова нагороджено медаллю Академії технологічних наук України імені академіка Глушкова та ювілейною медаллю «Досторіччя Національної академії наук України». Членів координаційної ради відзначено почесними грамотами Президії Національної академії наук України. Ряд працівників КБ «Південне» відзначено високими державними нагородами. Євгенію Іванову, Олександра Потапова та Олену Дніпрову нагороджено почесною грамотою Верховної Ради України. Олександра Прокопчука нагороджено грамотою Верховної Ради України. Михайла Каляпіна удостоєно стипендії Кабінету міністрів України для молодих вчених. Олександра Лозу і Антоніну Кулік відзначено стипендією імені Макарова. Кандидатську дисертацію захистили Володимир Маслей і Валентина Іванова. Міжнародним бюро з сертифікації Veritas Certification нашому підприємству видано сертифікати відповідності системи менеджменту якості до вимог стандартів ІН та ISO. Стабільне зростання кваліфікації кадрів КБ із впровадженням передових форм і методів навчання забезпечує планомірна навчально-методична робота ракетно-космічного навчально-дослідного центру. Працівники КБ одержали 23 патенти на винаходи і корисні моделі. Авторським колективом КБ видано низку ювілейних книг, монографій та наукових публікацій, в тому числі англійською мовою. До ювілею президента України, ветерана КБ «Південне» і «Південмашу» Леоніда Даниловича Кучми у КБ видано унікальну книгу-фотоальбом. В основу книги покладено рідкісні документальні матеріали, події, факти та фотографії, багато з яких публікуються вперше. Розвивається співпраця КБ «Південне» з Міжнародною академією астронавтики та Міжнародною астронавтичною федерацією. Делегація України на чолі з Павлом Дегтяренком і Олександром Дегтярьовим взяла участь у роботі 69-го Міжнародного космічного конгресу та у весняних зустрічах у Парижі.
Переможцем програми грантів Міжнародної астронавтичної федерації став єдиний представник від України, провідний інженер-конструктор КБ «Південне» Роман Михальчишин. Спеціалісти КБ «Південне» у складі українських делегацій взяли участь у роботі 34-го космічного симпозіуму «Місто Колорадо-Спрінгс, США», 2-го міжнародного форуму в Токіо, 20-го міжнародного аерокосмічного салону «ФІДАЄ-2018» у Чилі, в ході яких обговорювались перспективи співпраці в ракетно-космічній галузі. Наші фахівці виступили із доповідями на симпозіумі Організації Об'єднаних Націй у Бразилії і на 31-му міжнародному конгресі Асоціації учасників космічних польотів у Мінську. В рамках програми міжнародної співпраці у 2018 році наше підприємство відвідали більш ніж 160 офіційних делегацій. Проведено ряд ділових зустрічей із делегаціями національних космічних агентств Польщі, Нідерландів та Нігерії. Ці зустрічі спрямовані на розвиток бізнесу та просування українських космічних технологій на міжнародний ринок. Визначено шляхи співпраці в сферах розроблення ракетно-космічної техніки та спільних досліджень космічного простору. КБ «Південне» успішно розширює міжнародне співробітництво на ринку космічних послуг з провідними іноземними партнерами практично у всіх регіонах земної кулі за усіма перспективними напрямками діяльності. Високий статус КБ у світовому космічному товаристві дозволив мешканцям Дніпра познайомитися з відомими діячами в галузі практичної астронавтики. Заступником директора космічного центру НАСА імені Джонсона Майклом Хесом, ученим ракетником зі світовим ім'ям, у минулому президентом Міжнародної академії астронавтики Майклом Яримовичем, американським астронавтом Ренді Брезніком, який відвідав наше місто з метою популяризації міжнародних космічних програм НАСА. На міжнародних аерокосмічних виставках ILA Berlin Air Show 2018 і China Air Show 2018 КБ «Південне» представило найкращі зразки ракетно-космічної техніки. Особливий інтерес викликали рідинні ракетні двигуни та кріогенний бак з композиційних матеріалів. На фестивалі науки, техніки і сучасних технологій Interpipe Tech Fest 2018, що вже став традиційним, особливою увагою відвідувачів, користувалася експозиція КБ «Південне». Стенд «Місія на місяць» і демонстрація нової, освоєної підприємством технології інтерактивної презентації проєкту віртуальної місячної бази стали найвідвідуванішими на виставці. Діяльність благочинного фонду «Доброчинність людям» наочно демонструє високий рівень корпоративної культури і соціальної відповідальності працівників. У 2018 році фонд надав допомогу на суму майже 5 мільйонів гривень більше ніж 760 працівникам, що потрапили у непросту життєву ситуацію. Обрано новий склад профспілкового комітету КБ. Головою став Олександр Олександрович Пирогов. Підписано новий колективний договір, який передбачає покращення умов праці, відпочинку, охорони здоров'я і забезпечення професійного росту працівників. В рамках реалізації медичної програми КБ «Південне» створюються максимально комфортні умови для надання медичної допомоги. Тепер працівники підприємства можуть звернутися за кваліфікованою допомогою до сімейного лікаря. Рада ветеранів і профспілковий комітет за підтримки адміністрації реалізує системну програму допомоги заслуженим ветеранам підприємства, що забезпечує достойний рівень оздоровчої і медичної підтримки.
До програми входить відпочинок на березі Самари і Азовського моря, що передбачає комплекс оздоровчих, культурних і розважальних заходів. У 2018 році сімейний відпочинок і дозвілля наших працівників і гостей стали ще комфортнішими. Проведено масштабний комплекс робіт з упорядкування територій і корпусів у пансіонатах КБ «Південне». Високий рівень підготовки до літнього сезону продемонстрував пансіонат «Сокіл». У цьому році тут чудово відпочили більше ніж 500 сімей працівників. Традиційно «Сокіл» продемонстрував достойну організацію та проведення культурно-масових заходів. Пансіонат «Лісний» – не лише оздоровчий, але й культурно-діловий центр проведення семінарів, конференцій і науково-організаційних заходів КБ «Південне». Літній сезон завершився феєричним дитячим фестивалем. У казковому світі дитинства, Зоряному, колектив вихователів створює сприятливі умови для творчого розвитку і самовираження майбутніх підкорювачів космосу. Цього літа тут відпочили 1280 дітей. Адміністрація КБ «Південне» продовжує реалізацію програми розвитку і удосконалення інфраструктури підприємства. Виконано значний обсяг ремонтних і оздоблювальних робіт у виробничих корпусах. Умови праці працівників стають більш комфортнішими. Проведено заміну застарілої телефонної станції на сучасну цифрову АТС, яка забезпечить якісний зв'язок з розширеними функціями сервісу і дозволить мінімізувати затрати на експлуатацію. Триває планове оновлення автопарку підприємства. Придбано нові одиниці пасажирського, вантажного і виробничого транспорту. Проводиться модернізація і оснащення ремонтної ділянки. Завершено будівництво 10-поверхового житлового будинку на 80 квартир на житловому масиві «Червоний камінь». Працівникам підприємства, які проживають у гуртожитках та у тимчасово орендованому житлі, надано матеріальну допомогу на суму більше ніж 400 тисяч гривень. На підприємстві створюються сприятливі умови для розвитку фізичної культури та спорту. Відкрито літні спортмайданчики в пансіонатах підприємства. Великим успіхом користується фітнес-зал «Супутник», який оснащено новими сучасними тренажерами. На спартакіаді підприємств космічної галузі наші працівники завоювали перші місця практично в усіх видах спорту. За всебічної підтримки керівництва підприємства, Рада молодих спеціалістів організувала і провела конкурс краси, переможницею якого стала Ірина Селезньова. Уряд України високо оцінив результати системної діяльності конструкторського бюро «Південне», що забезпечує стійкий розвиток і ефективну роботу нашого підприємства та усієї галузі у цілому. Загальний обсяг реалізації продукції за рік склав більше ніж 2,5 мільярди гривень. В тому числі за межі України на суму понад 2 мільярдів гривень, завдяки чому забезпечено. Фінансування підприємств української кооперації на суму 1 мільярд 300 мільйонів гривень. До державного бюджету і цільових фондів відраховано близько 600 мільйонів гривень. На сьогодні середня зарплата працівника нашого підприємства становить 14 тисяч гривень. Широкі ринкові можливості, сформований портфель замовлень, високий рівень технологічної оснащеності, чіткі пріоритети розвитку галузі та усієї української кооперації в цілому дають упевненість у реалізації намічених планів. КБ «Південне», лідер інноваційного розвитку ракетно-космічної галузі,
буде і надалі зміцнювати стійкі позиції у сфері космічної діяльності в Україні і на міжнародній арені.